всенародної молитви за Україну закінчили поваленням пам'ятника Леніну. Так минула неділя у Києві. Опівдні на Майдані розпочали народне віче. За різними підрахунками, людей було від півмільйона до майже мільйона. Міліція, щоправда, говорить про 100 тисяч. Опозиція з трибуни висунула ультиматуми: відставка уряду, підписання угоди про асоціацію з ЄС та звільнення політв'язнів. Владі дали 48 годин. На підтвердження своїх слів мітингувальники заблокували урядовий квартал. Біля Кабміну і адміністрації президента розбили намети і поставили барикади. А о 6-й вечора молодики під прапорами свободи повалили пам'ятник Леніну на Бесарабці. Міліція відкрила кримінальне провадження і кваліфікувала подію як масові безлади. Вже почали затримувати підозрюваних. Вся хроніка подій неділі 8 грудня. Далі. Барикади на вулиці Грушевського. Колона з Євромайдану рушила сюди, нібито зупинити провокаторів. Їх зустріли ряди внутрішніх військ і мітингарів від Партії регіонів. Янукович! Янукович! Президент прав, Янукович вообще рулить. А ті не поймав, що не прийшли сюди. Відставка! Відставка! Євромайдан розширює свої кордони. Тепер він поблизу Кабміну. Опозиціонери розставили намети, перекривши вулицю Грушевського. Поперед дороги – самоскид. Мітингувальники вимагають відставки уряду. Щоб вони на роботу не ходили, а уїжджали вже в Росію. Ми без них справимося. У нас є міністр економіки, я міністр буду транспорту. Якщо жінки стоять тут і готові покласти своє життя, то вже їм пора вже не то, щоб спакувати чемодани, а вже просто вже бути за межами нашої рідної держави. Повністю паралізований рух Інститутської. Її перекрили мітингувальники, а Грушевського й усі виходи на неї біля Кабміну заблокували правоохоронці. Слава Україні! На Банковій активісти затримали юнака. Невідомі спровокували його на атаку «Беркуту». Мені дали 200 гривень за те, щоб я кинув петарду в «Беркут» чи як. Міліції дасть покази і все. У цей час на Бесарабці валять головний символ революції 17-го року. Правоохоронців поруч не видно. Відповідальність на себе взяла «Свобода» в Батьківщині, і «Ударі» твердять, знесення Леніна Євромайдан не ініціював. А зранку на народне віче на Майдані і Хрещатику зібралися сотні тисяч людей. Почали з молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Україна потребує великих змін. Ми оці великі зміни мусимо випрацювати, вибороти самі. Донька Юлії Тимошенко Євгенія зачитала звернення матері, яка закликала сконцентрувати сили на усуненні чинної влади. Про перші досягнення Майдану з трибуни оголосили Кличко, Тягнибок та Яценюк. Віктор Янукович побоявся підписувати угоду з Путіним. Україна належатиме виключно українському народу. А Віктор Янукович повинен понести відповідальність політичну і історичну. Ну це ж треба було. Цікавий чоловік, слухайте. За 9 років 2 Майдана скликав. Опозиційні лідери дали владі 48 годин на роздуми і по завершенню віче закликали народ мирно блокувати увесь урядовий квартал. Міліція твердить, за знесення пам'ятника Леніну та блокування руху світить кримінальна відповідальність. На поступки ніхто йти не хоче. Олександр Мельник, Андрій Ковальський, Ірина Шлепніна. Факти ICTV.